Влада понял в большем проценте. Послушайте. Вот это 150%. Добрый день, скажите, пожалуйста, вы берете участь у митингу с какой причины? Повышение заработной платы. А где вы работаете, на каком предприятии? ArcelorMittal. А на каком заводе, в каком цеху, можно расскажете? ArcelorMittal. А какая сейчас ваша заработная плата? До 5000, не больше. А что, до 5000? А вымагаете? 1000 евро. Что будут делать люди? Ну, я думаю, расходиться никто не будет. Будем до конца стоять. Дякую вам, спасибо. Скажите, пожалуйста, какие ваши сегодняшние вымоги? Денег, зарплаты не хватает, детям нема что дать. А где вы работаете? На этом бедном комбинате. В каком цеху? Не скажу. А чему? Не скажу. Дякую. А вы? Расскажите, кем вы работаете? Электромонтер. Какая у вас на сегодняшний день заработная плата? 1005. А вимагаєте? А вимагають 1000 євро. Вимагають, а ви не вимагаєте? Я також вимагаю. Угу. Якщо на зараз до вас на зв'язок не вийде Парамжит колон, чого вимагають мітингувальники, які подальші дії? Обсудимо це. Слідуючі дії обсудимо вместе з лідерами. А хто у вас лідери? Не знаю. Тех, которых вы выбрали, 12 человек. 12 людей обрали группу, яка буде представляти ваші інтереси на перемовинах. З ними. Я зрозуміла. Дякую вам. Его замещает сегодня я перед вами. Сегодня на завтра. Так ты же ничего решить не можешь. Ничего не жим-жим. Фамилия ваша какая? Сегодня 11 генерального директора по марту. Травня. Уже третью, а на Бунавить. Четвертую годину. С 8 ранку. Митингувальники. Працівники ArcelorMittal вимагають підвищити заробітну плату, на їхню думку, до економічно обґрунтованого рівня 1000 євро. Незважаючи на те, що є представники керівництва АМКР, люди вимагають по скайпу, щоб зв'язалися із Парамжитом. Адміністрації невигідне розглашення факту забастовки. Поэтому, приведу ще одне выражение з народної класики. Рельцем пушку? Не вся преса, не вся. Преса находится здесь. Чего рудали? Работает? Нет, это червоный ярлык. Рудали нет. Где камера работает? Там камер нет. У меня до вас питання. Ви вповноважена, так? Генерального директора, ви виконуєте обов'язки. Так, якщо ви вповноважена, то вирішите, будь ласка, наше тут питання, воно невеличке. Так, вирішите його тут, зараз. І не потрібно буде, люди тут не будуть збиратися, вони лише вам подякують і скажуть, дай Бог вам здоров'я. І все. То якщо ви дійсно вирішуєте, якщо ви не вирішуєте лише розмови, то це лише розмови. Вибачте, ну давайте не будемо один одного дурити, ну це вже дуже боляче. Дякую.
Мы сейчас с вами пойдем из Вильи на Рудану туда и будем рассказывать там про это все. На конвейер! Товарищ Ирник, чего вы тут вообще зашли? Коллеги, мы переходим с темы на тему. Пресса здесь, камеры здесь.